Але сьогодні Мирослав Михайлович нам запрезентує свій джаз. Він дуже багатогранний композитор, тому що ці джазові п'єси, частина з них написана ще в його молоді роки, частина вже пізніше. І сьогодні в програмі будуть звучати як його оригінальні джазові п'єси, так і парафрази на відомі класичні твори в джазу, з джазовій інтерпретації, там як Елізік, Бетховена чи на моцартівські твори буде в джазовій інтерпретації Мирослава Михайловича сьогодні звучати. Тому ми сьогодні просто відкриємо ще одну грань таланту нашого живого класика.